Фотовиставку Тіма Болотнікова «Південні землі Австралія-Антарктида» відкрили у музеї імені Василя Верещагіна. Це один з тих рідкісних випадків, коли до Миколаєва завітала виставка з-за кордону. Сьогодні ми відкриваємо виставку фотохудожника з Австралії. Але він не лише фотохудожник, він ще і заступник голови місії Австралії в Україні. От пан Тім Болотніков. Прошу вітати його. За сприяння посольства Австралії в Україні у Миколаївському художньому музеї імені Верещагіна відкрили виставку з 24 робіт, на яких зображено Австралію і Антарктиду. Робота над цими фотографіями тривала з 2011 до 2018 роки. В Україні вирішив зробити виставку, яка порівнює Австралію з Антарктидою. Потому что хотя места, может быть, немножко несравнимые, но их, как бы сказать, огромное пространство немножко совпадает иногда. И надеюсь, что рассматривая эти работы, посетители могут это тоже немножко понять и сравнить континенты, которые довольно-таки экзотические для Украины, для Европы даже. Тім Болотніков – заступник голови місії Австралії в Україні, мандрівник і фотохудожник. Після подорожі на континент у нього народилась ідея показати особливість Антарктиди, її разючу відмінність і одночасну схожість із Австралією, де він виріс. Роботи Тіма Болотнікова, вони не просто показують нам країну, вони ще, як от я можу виразитися, а я почувствовав настроєння цих країн. Вони композиційно завершені, вони виразительні, вони образні. Они построены на контрастах. Фотохудожник смело использует тени. За словами Тіма Болотнікова, його мета – показати фото не тільки в топ-містах України, а й на периферії, щоб їх змогли подивитися люди, які не приїжджають на виставки до Києва. При цьому не важливо, за допомогою чого зроблена та чи інша світлина. Нужно просто, як говориться, иметь какое-то зрение, то есть понимать, что снимать, как снимать, и качественная фотография может выйти на iPhone, на намного хуже телефон, на любое, на старый фотоаппарат, на пленку, на что хотите. Это зависит от фотографа, а не от механизма. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов, МСМ.